З Новим роком! З новим щастям! Радий вітати вас, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо проводити новорічні свята у гарному настрої, і я впевнений, що це сприятиме тому, щоб увесь рік був приємним та позитивним. І я, Антон Поцелуєв, у нашому святковому спецвипуску підготував для вас астрологічний прогноз. Рік, який постукав в наші двері за східним календарем, знаходиться під впливом водяного тигра. Це вдалий час для початку чогось нового. Сміливо починаєте те, що відкладалося в довгий ящик. Тигр – сильний, потужний хижак, швидкий, грізний, неприборканий, але при цьому тихий і непомітний. Ось і події, які можуть статися в цьому році з кожним із нас, прийдуть непомітно, нечутно, але кардинально змінять долю. А щоб бути готовими до таких змін, важливо вчасно помічати таємні знаки, тоді вони не стануть повною несподіванкою і допоможуть уникнути будь-яких неприємностей. А я зараз розкрию вам деякі секрети нового року і що він підготував для тих, хто народився під сузір'ям близнюків. До представників цього знаку зодіаку зірки у рік водяного тигра обіцяють бути максимально прихильними. Зосередившись на кар'єрі, близнюки досягнуть великих успіхів. Зростання фінансового добробуту можливе з червня, але це якщо правильно розпорядитися грошима. Найромантичніший місяць – серпень. У вас, шановні близнюки, є шанс зустріти кохання під час поїздки до моря, а найкращими періодами для одруження стануть середина літа, листопад і кінець року. Здоров'я ваше поза зоною ризику. Потрібно лише зміцнювати імунітет та берегти нерви. Весною почніть робити зарядку. Для тих, хто зуміє засвоїти життєві уроки та грамотно розпорядитися дарами долі, цей рік стане успішним. Можна вдало монетизувати свої вміння та здібності. Тигр допоможе уникнути будь-яких невдач. А кожному з вас, шановні телеглядачі, незалежно від того, під яким сузір'ям ви народилися, я бажаю, щоб новий 2022 рік був вдалим та плідним роком, роком нових можливостей та досягнень. Нехай він принесе в кожну домівку мир, злагоду та добробут, наповнить наші серця любов'ю та подарує можливість розпочати новий відлік добрих справ. З Новим роком!